Традиційно в кінці року підбивають підсумки. 2019-й особисто мені запам'ятався виборами президента України. Ну, а в особистому житті, на жаль, він був сумний. Ні, навіть жалобний. Але, бачите, я посміхаюсь і сподіваюся, що за чорною смугою має бути біла. А тобі? Ти знаєш, я також пам'ятаю вибори президента. В цілому було непогано. Здоров'я близьким хотілося більше. Я сподіваюся, що це буде обов'язково наступного року. Ну, що ще? Подорожі були. Навіть з Дніпра, з аеропорту Дніпра були. Але хочу більше. Сподіваюся, що буде більше і краще. В цілому, це, до речі, мій рік, коли я народилася. І в мене таке бувало, що були такі доленосні події. Цьогоріч цього не сталося, але я не проти, якщо у 20-му вони стануться хороші. Тільки. Приємні. Чим жило Дніпро минулі 365 днів, згадувала Оля Василець. Сьогодні вона наша перша гостя. Отже, Олю, привіт. Привіт. Коротка автобіографічна довідка. На 9-му каналі Оля не тільки авторка сюжетів, також випускова редакторка. Слідкує за тим, аби кожен ефір був змістовним і структурованим. До речі, саме вона є авторкою мема. Вночі зухвало топором. На Січеславській набережні 37, проти ночі, понеділка, зрубали дерево. Але не новинами єдиними. Олю, розкажи, будь ласка, про себе. Я навіть не знаю, що такого можна ще додати до цього всього сказаного. Завжди, коли просять розказати про себе, я завжди згадую про те, що я з села. Тому що село – це класно. І я вирішила людям цього року більше розповідати про Піщанку і створила телеграм-канал. Назвала його «Королева Піщанки». От. А взагалі цей рік особисто для мене він минув під таким гаслом «робота, робота, ще раз робота». Я пропоную новий мем, щось таке «я з села», щоб це стало популярним виразом. Я хочу, щоб... А я як ведучий для новин Торонто буду на цьому заробляти гроші. Точно. Ну давайте тоді дивитися вже матеріал, який підготувала Оля на підсумковий випуск новин. Так, я сподіваюся, буде цікаво. Вітаю! Отже, про що найчастіше говорили ми в сюжетах 2019 року, про кого і про які теми згадували найбільше, далі 6 тем, які запам'яталися 9-му каналу. Погнали? Перше і головне – зашквар року. Новий міст. Про нього в новинах ми згадували найчастіше, насправді так часто, що і порахувати складно. Новий міст Дніпра. Центральний міст Дніпра. Реконструкція нового мосту у Дніпрі. Новий міст. На новому мості. На центральному мості Дніпра. Вкотре ремонтувати його почали з весни, згодом повністю закрили для проїзду і приватних автівок, і громадського транспорту. Це кошмар. Це добре, що дорогу роблять. А 12 липня президент Зеленський приїхав до Дніпра та уклав парі з міським головою Філатовим. 14 вересня? Так. Не відкриваєте? Можете самі піти відставку. Домовились. Чесно? Домовились, чесно. Все домовились. Перебійте, бачимо. За тиждень до Дня міста міст відкрили. 14 вересня роботу приймав Володимир Зеленський. Ми тільки що по мосту проїхали, тобто мост є. Парі ніхто так і не виграв, голови не полетіли, хоча ні, кілька таки зачепили. Зокрема, голову Михайла Лисенка. Його підозрювали у привласненні бюджетних коштів під час ремонту нового мосту. Була підозра від прокуратури, запобіжний захід, застава, кілька суддів. І ось, Михайло Олександрович знову на робочому місці. Михайло Олександрович, я вже багато разів рад бачити на сесії. Перемога року. Після зашквару одразу до перемог. Ну, а чому би і ні? Перемогою року ми визначили дизайн-код номер 1250. Команда дизайнерів на чолі з головним художником Дніпра примусили бізнес, рекламу та вивіски закладів робити стильними і відповідно до правил. Ми зробили все, щоб це було невозможно обратити. Подія року. Ми вирішили, що подія 2019 року – це фестиваль «Гоголь-фест». Він вперше за 12 років доїхав до Дніпра, відкрив для міста нову мистецьку локацію та підкорив публіку виступами «Дах Дотерс», «Це шо», формації «Нова опера» і не тільки.
Зміни року. Кадрові. Дніпропетровська область від 14 вересня з новим очільником облдержадміністрації. Був син Різника, став син Бондаря. Валентина Різніченко замінив Олександр Бондаренко. Олександр, смотри, какой свеженький, чистенький, оптимистичный. Олександр, 26 лет. Проектний менеджер в департаменті продаж зарубіжної компанії. Будь ласка, от така молода людина, молодий менеджер. Обласна рада також освіжила голову. 5 листопада Гліб Пригунов подав у відставку, а вже 8 листопада на його місце обрали його першого заступника. Олійник Святослав Васильович. Олійник Святослав Васильович. Олійник Святослав Васильович. Всім його вітаємо. Втрата року, за нашою версією, цьогоріч архітектурна і множинна. Пожежа в палаці профілактики, знесення кутової будівлі Червоного Хреста, досі не зрозуміла доля будівлі англійського клубу, руйнування скульптури Дніпровські хвилі і постійні намагання замурувати дніпровські мозаїки. Але є і сонячні зайчики у темній історії нашої архітектури. На проспекті Пушкіна знайшли та відчистили рельєфну стіну, а там золота рибка. Слухайте, може нам до неї піти і загадати бажання, щоб у наступному році історичну забудову не руйнували, а зберігали? Не пам'ятка, але галасу наробила. Будівля гуртожитку Дніпровської політехніки 5 жовтня під час зливи тріснула і просіла. Студентів евакуювали, а машинам на 2 місяці проїзд поруч заборонили. За 59 днів будівлю нарешті укріпили, а проїзд відновили. Все прекрасно. Я вважаю, що дуже швидко вони справились. І під завісу року нам підготували ще один сюрприз – підвищену вартість проїзду у громадському транспорті. Трамваї, тролейбуси та метро – 6 гривень, маршрутки – по 8. Така приємна от новість. Звісно, щось цікаве та важливе трапляється щодня, і утрамбувати все в один інформаційний огляд просто неможливо. Але в наступному році я вам обіцяю ще більше цікавих сюжетів, тем та проєктів. Це я вам слово випусковою даю, тому до зустрічі у 2020-му на 9-му.